Вважається, що чоловіки за своєю природою завойовники, і підкоряти протилежну стать у них у крові. Для цього вони використовують найрізноманітніші методи. Наприклад, папуаси Нової Гвінеї мають аксесуар, перед яким не встояла ще жодна тамтешня жінка. Автор та ведучий програми «Світ на виворіт» Дмитро Комаров під час своєї експедиції в Індонезію пересвідчився в цьому на власному досвіді. В папуаському племені Дані обов'язковим аксесуаром і чи не єдиним одягом чоловіків є котека – спеціальний продовгуватий футляр із гарбуза, який одягається на пеніс. Ось ця петелька, вона надягається. І ось це вдягається чоловікові туди. Насправді, друзі, у всьому світі чоловіки міряються дечим своїм. Котека завжди має бути направлена вгору під кутом 45 градусів, підкреслюючи статус її носія. Чим вищий статус, тим вища котека. Саме цей аксесуар приваблює місцевих жінок. А чоловіки вірять, саме котеки допомагають їм залишатися в тонусі та не втрачати чоловічої сили. У нашому селищі кожен чоловік має бути в котеці. Без неї ходити непристойно. Схожі звички є і в самців із тваринного світу. Наприклад, павичі для приваблення самки розпушують розкішний яскравий хвіст. А самці одного з найменш вивчених і рідкісних приматів чорного ринопітека за допомогою губ також приваблюють самок. У період спарювання губи готового до продовження потомства самця сильно набухають, займаючи чи не половину морди і стають яскраво-червоними. І в тваринному світі існують спеціальні ритуали, так і в світі людей існують і танці, і якісь залицяння, якісь погляди. Якщо знати ці всі механізми, можна привернути до себе увагу протилежної статі, і на цьому всьому фоні виникне, да, кохання. Вивченням подібних прийомів активно займалися і продовжують займатися спецслужби чи не усіх найсильніших країн світу. Саме на основі таких прийомів зваблення в Радянському Союзі та Німеччині після Другої світової війни створювалися цілі школи секс-шпигунів. Спецслужби це використовували і завжди використовують такий термін – «солодка приманка». У спецслужбі НДР – у Штазі вона була однією з найкращих. Там була ціла програма у важливих міністерствах, державних органах, ФРН. Першим, хто заснував таку школу, був Маркус Вольф, начальник головного управління розвідки Німеччини. Та цю систему Маркус Вольф вигадав не сам. Він лише впровадив у Штазі той метод, який вивчив в системі радянської зовнішньої розвідки, побувавши у так званій спеціальній ленінській технічній школі КДБ. За розповідями перебіжчиків, у школі було два підрозділи – чоловіче і жіноче. На сленгу курсантів вони називалися «ластівчине гніздо», де розміщувалися і навчалися жінки-ластівки, і «вороняча слобідка», де навчалися чоловіки-ворони. А в німецькому Штазі такі чоловіки спокушали сіреньких мишок, жінок, які займали важливі посади і володіли секретною інформацією. Вони навмисно навчали чоловіків достатньо молодих, привабливих. Навчали цьому мистецтву не просто зваблення, а того, чого хочуть жінки. І ці чоловіки, вони проникали в життя, в ліжко цих жінок і вивідували секрети. Курсанти отримували інформацію про сексуальні звичаї країн, де їм належало діяти. Щоб освоїти специфіку сексуальної поведінки, вони переглядали безліч літератури і порнофільмів з цих країн. Крім цього, курсантів навчали техніці володіння своїм тілом і почуттями в сексуальній обстановці. Коли людина оголюється, коли власне відбувається інтимний зв'язок, це означає, що люди довіряють один одному. Вони можуть або хвастаючись щось доповісти своїй коханці. Є якісь дійсно в цих школах прийоми, які можуть допомогти розговорити на ті теми, які важливі для тієї шпигунки. Курсантів вербували з найкращих випускників. Здебільшого вишів, які спеціалізувалися на вивченні іноземних мов.
Адже часто жертвами медових пасток ставали високопосадовці з інших країн. Об'єкт, який потрібно обробити, на нього складається певний портрет психологічний. Збирається досьє, вивчається від А до Я. І тоді вже працюють професійні жигало. За допомогою кохання, за допомогою сексу над людиною можна встановити повний тотальний контроль. Експерти стверджують, секс – шпигунство, яке жертви часто плутають із коханням, і сьогодні є могутньою зброєю. Його використовують не лише політики, а навіть масштабні світові компанії. Секс – це в найвищий ступінь довіри. Тобто це людина досить сильно довіряє своєму партнеру, і за таких умов вона може відкрити майже будь-які секрети. У липні 2018 року у світових ЗМІ спалахнув скандал. У США було розкрито чергову російську шпигунку – Марію Бутіну. 30-річна росіянка просочилася в політичне середовище Вашингтону. Вона також налагодила зв'язки з активістами, які борються за широкий доступ до вогнепальної зброї. Путіна, використовуючи 56-річного американця, який мав зв'язки у політиці та владі, намагалися втертися і до Національної стрілецької асоціації США. Шпигуни були, є і будуть. Завжди. Розвідка, контррозвідка працюють на різних рівнях. Вірити не можна нікому. Але, знову ж таки, це все дуже такі серйозні великі ігри, в яких місце тільки серйозним професіоналам. ФБР помітили Путіна у компанії російських дипломатів, яких підозрювали у зв'язках з ФСБ у березні за кілька тижнів до їх від'їзду із США. За даними американських правоохоронців, коли Путіну затримали у Вашингтоні, її речі були повністю спаковані, і вона готувалася покинути країну. Мата Харі. Жінка, яка закохує у себе цілі натовпи. Вперше вона відкрито заявляє про себе в Парижі в березні 1905 року. Тоді її танець, який закінчився цілковитим оголенням, викликав справжній фурор. Жінка перетворюється на елітну куртизанку, зблизитися із якою мріє увесь бомон та високопоставлені чиновники тогочасної Франції та Німеччини. Але ніхто з них навіть не здогадувався, що насправді Мата Харі була шпигункою. Вже сучасна преса шокувала новиною. З музею анатомії в Парижі зникли забальзамовані останки головної куртизанки світового шпигунства. Але хто і навіщо викрав її рештки? А також чому документи у справі Мата Харі ще й досі засекречено французькою стороною? Точний час і обставини вербування нідерландської танцівниці Маргарет Гертруде Зеле, яка виступала під артистичним псевдонімом Мата Харі, досі невідомі. Французькі контррозвідники вважали, що Мата Харі була завербована спецслужбами Німеччини задовго до війни. Коли Мата Харі зрозуміла, що її розсекретили, вона сама прийшла в органи французької контррозвідки і запропонувала свої послуги. У січні 1917 року її заарештували і помістили до в'язниці Сен-Лазаря. Вона заперечувала свій зв'язок з німецькою розвідкою, стверджуючи, що окрім любовних зв'язків з офіцерами Німеччини, її нічого не пов'язувало. Але під час слідства французька розвідка зуміла розшифрувати кілька радіограм німців, в яких нібито було безперечне підтвердження діяльності шпигунки. Це політичні ігри. Є агенти подвійні, потрійні, четверні. Деякі країни можуть на взаємовигідних умовах продавати агентів, здавати їх. На суді в липні 1917 року Маті Харі інкримінували передачу противнику відомостей, які призвели до загибелі кількох дивізій солдатів. Судді винесли їй смертний вирок. Її розстріляли. До останнього вона так і не видала всіх своїх секретів. Кажуть, вона відмовилася від пов'язки на очі і померла з гордо піднятою головою. Дослідники досі сперечаються, була вона подвійним агентом чи працювала на більшу кількість країн одночасно. Мата Харі – це неординарна, звісно, особистість. І нам судити про те, чи була вона агентом особистим, чи була подвійним або
потрійним агентом, ми не можемо. Для цього треба підіймати документи, їх вивчати, чи не мала там місце політична гра і здача агентів. Існує версія, що Німеччина навмисно розсекретила Мата Харі Франції, аби позбутися подвійного агента. Та як би це парадоксально не звучало, найвідомішу куртизанку до смертної кари привело кохання. Біографи підрахували, у шпигунки за все її бурхливе особисте життя було понад 100 коханців. Але справжня любов у мати Харі була одна – російський льотчик Вадим Маслов, який служив у французькій авіації. Мата Харі мріяла вийти за нього заміж, але Вадима відправили на фронт, де він отримав важке поранення і втратив око. Нібито саме до нього в прифронтовий госпіталь у Франції рвалася закохана жінка. З цією метою вона і звернулася до французьких військових, але ті поставили умову – роздобути секретні дані у німецьких військових. Мата Харі погодилася. Для цього її послали в Мадрид, де її було розсекречено. Згодом сам Маслов зізнався пресі, що ніколи не вважав стосунки з Маргарет Зеле серйозними. Для нього це була усього лише інтрижка. Так, справжнє кохання мати Харі, про яку мріяли чоловіки і якою захоплювались, виявилось нерозділеним. Мата Харі стала відомою на весь світ. У всякому разі, її ім'я вже записане в історію шпигунства.